Одне рішення, яке було прийнято в 2017 році, ми його сьогодні відмінили, проголосували за відміну того рішення. Це стосувалося, ну, я думаю, частина з вас пам'ятає, це був 2017 рік, і це громада Чоповичів. Там стояло питання про виділення земельної ділянки для монастира. От сьогодні проголосували за відміну того рішення, тому що воно до кінця не реалізовано. Тодішнє рішення, воно не було до кінця реалізовано, тобто обласна рада, відповідно до роз'яснення Конституційного суду, має право відмінити те рішення, яке не було реалізовано. Це землі лісового фонду. Облагролісу, яке в цей час приймалося, для того, щоб передати землі лісового фонду, там, ну, це не просто рішення. Обласна рада прийняла таке рішення на той час, потім його треба погоджувати з Кабінетом міністрів. Наскільки я проінформований, на сьогоднішній день погодження Кабінету міністрів на передачу цієї земельної ділянки не було.